Вітаю вас. Подумаємо разом, чи не занадто останнім часом вживається слово «еліта»? Словники пояснюють, що еліта – невід'ємна частина суспільства, вибрані, найкращі. Якщо мовиться про еліту нації, то в уяві постають яскраві особистості, які вирізняються з-поміж іншим своїм визначним становищем, здібностями, інтелектом. Це гордість нації. Але навіть дуже висока службова посада ще не означає приналежності особи до еліти. Для цього має бути авторитет і популярність, визнаний статус лідера. Якщо цього бракує, то здебільшого стикаємось з псевдолідером, з псевдоелітою, самозваною, яка схиляється до приписування собі неіснуючих заслуг. У житті ми помічаємо, що слово «еліта» почасти вживається для позначення назв різних об'єктів – елітна перукарня, елітні будинки, ділянки, навіть елітна хімчистка вже є. І перелік цей розширюється. А чим не влаштовують такі звичні назви? Престижні ділянки, салон краси – люкс, салон перукарня – чарівниця. Усі знали, що там і приміщення комфортніше, і майстри вправніші, отже і послуги дорожчі. Чим же викликана така любов до слова «елітний»? Чи не прагненням обґрунтувати високі розцінки на свої послуги і, вибачте, утовкмачити пересічному громадянину, що йому туди зась? Навіщо ж так дистанціюватися? Мораль моя проста – бути елітним заманливо, але еліти багато не буває. І нехай назву «елітний» дадуть вам люди. Не будьте самозванцями, запам'ятайте.